В Миколаїв приїхала 10-річна волонтерка з Японії Мірая Шираїші. Дівчина з жовтня 2022 року збирає допомогу для українських дітей, відвідуючи різні країни світу. 5 днів їздить містами України разом з мамою та представниками проєкту «Дитячий погляд на недитячу війну», збираючи історії дітей, які зіштовхнулися з війною. Нагадаємо, за даними Офісу Генерального прокурора, на Миколаївщині внаслідок збройної агресії Російської Федерації постраждало 89 дітей. Мета мого перебування в Україні – донести всім людям в світі те, що я побачила і почула тут – донести дитячі історії. Я збираю гроші для українських дітей. Крім звичайних акцій, є інший спосіб збирати допомогу. Продаємо футболки з логотипами в Японії і гроші передаємо через фонд постраждалим дітям. Куди б ми не приїжджали, Мирая правду говорит, ее встречают всегда большое количество детей. Все с ней фотографируются, она вызывает такие улыбки. Все хотят ей наперебой рассказывать свои истории, истории, детские истории войны. Следующий у нас пункт – это Днепр, Кривой Рог, Харьков. Ну и завершение, конечно же, в Киеве.